Дай. Я розумію, що може дехто каже, та почекай, а як ми до цього пили? Та люди спокон віку п'ють воду. Правильно, люди то п'ють вода. Вода була просто чистіша, не така забруднена, як зараз. Але фільтри є, і ми зараз її. Але оцей осмос теж зворотній. Хоч один, хоч два рази робіть. То ми просто мінерали прибираємо. Бруд прибираємо, важкі метали прибираємо. Ніяких паразитів там нема. Але заряд той самий, з плюсом. Знову не то. А як зарядити? Правильно, берете після твого двохразового осмосу, хто як там фільтри ставить, ну, з водопроводу, ясно, що треба фільтри обов'язково ставити, якщо хочете пити. Не можна, бо то є технічна вода. І та навіть фільтрована вода, вона вже теж ще не природня. А природня, то вона повинна бути знакомітна, така, яка потрібна нашому організму, тобто нашим клітинкам. В першу чергу. І тому я рекомендую, що не жалійте, оце тисяча, от дивіться, літровий термос коштує 1600, але він того вартий. Термін збере, тобто його можна використовувати від року до 5 років, ну, поки не стреться той стержень, бо тому що цей стержень, що саме основне, коли воду залили, то за півгодини, через півгодини вода вже заряджена, вже можна її пити. По-перше, цей термос може переносити. Да, є прилади, які через електрику заряджають і роблять оцей мінус, плюса на мінус. А це придумав Олег, просто покотило, що наш винахідний український, і нічого тут поганого немає. І це, розумієте, в нього є патент, в нього є сертифікати, це все зареєстровано. І п'ється водичка. Що саме цікаве, що я коли пив з плюсом, то випивав літра, більше не йшла. Ну, зранку обов'язково я собі дві скляночки випиваю водички і йду собі, так сказати, працюю. Потім до обіду одну ще, потім після обіду ще одну скляночку. І воно якось так, знаєте, літра уходила. Літра 200. А тут до обіду літра і після обіду літра. Легко йде вода. Я думаю, що легко йде. А вона вже з тією характеристикою, яка потрібна моєму організму, моїм клітинкам. А клітинки в кожної з нас каже, дай мені мінус 100, мінус 200 мілівольт, що ти мені даєш плюсом? Все плюс та плюс та плюс. І оцей плюс якраз і трошки забирає. І дуже багато запальних процесів, дуже багато хвороб. І тому якраз обов'язково, той, хто має якісь болячки, особливо ті, хто хіміотерапію переніс, і нехватка тої енергії. А ті, що в депресії, і нехватка тої енергії. А ті, що коронавірусом, і нехватка тої енергії. То от якраз переходьте на нормальну, здорову, природню воду. Просто питєву воду, не з каналізаційну, тобто я маю з водопроводу сюди заливати. Вона треба, щоб була профільтрована, щоб вона була чиста, ту, яку ви п'єте. Заливаєте сюди, і за ніч робиться мінус 200, мінус 300. Мілівольт та вода, яка потрібна нашим клітинкам, нашому організму. Так що я провірив спеціально, взяв склянку, взяв ложку меду, поклав туди, розколотав. Думаю, от медова вода, корисна, нічого не маю. А насчет заряду, то вона там має заряд чи не має? Бо ви мене теж запитаєте. Я взяв, виміряв, приладом взяв, приклав, подивився, плюс 350. 350 мілівольт, а нам треба то мінус. І тому вода з медом – це є рідка їжа, а вода – чиста вода, чиста вода. Оце, щоб зарядити себе. Ви розумієте, це ваш акумулятор. Постійно ходячий, який може, знаєте, як ви ту мобілку заряджаєте постійно, комп'ютер заряджаєте портативне, ну все, що переносне. Так само і себе тепер треба заряджати за допомогою оцього акумулятора чудо-термоза, іонізатора-генератора. Чому іонізатора? Бо тому, що іонізація відбувається в цій воді, що він робить слаболужну воду, ту, яка потрібна, тому що pH води в нас 7,43, і вона в нас тут 7,6 pH. Якраз слаболужне середовище виникає в цьому в цій воді. І другий генератор, він генерує, що водень, молекулярний водень, і що оці електрончики, їх збільшується кількість, він з плюса на мінус, і цих електрончиків стає дуже багато, якраз то, яке потрібно нашим клітинкам, нашим органам і нашим тканинам. Всіх, кого є запальний процес, то вони якраз прибираються. Всіх, розумієте, особливо, ну, я не хочу говорити зараз про лікувальні характеристики, це нехай буде в наступний раз, бо не все зразу треба охвачувати. Головне, щоб ви почули, що є одна із характеристик, це вода ОВП, мілівольт, яка вимірюється, заряд води у нас від мінус 50 до мінус 200,
А всю воду, яку ми п'ємо з крана або скважини, вона йде з плюсом. От навіть скважини вода, вся підземна вода, вона йде з плюсом мінімум 100. А вся як водопроводна, мінімум плюс 2, ось, з плюсом 100, а це з плюсом 200, 300, 400 і до 500 мілівольт. Ви розумієте, скільки це енергії треба витрачати для того, щоб зарядитися? Зарядити спочатку воду, і щоб потім ця вода проникла в клітинку. Ми то складаємося, наше тіло складається із 40 трильйонів клітин. І кожен день кожна клітинка з 40 трильйонів просить, дай мені цю живу воду. А жива вода – це яка має знак мінус. І тому рекомендую, я не жалію, я чесно, відверто хочу вам сказати, що хто хоче бути здоровий, хто хоче бути тверезий, хто хоче активне мати довголіття, ну здорове, без болячок. От той буде пити, той почує, бо тому що це зараз всі перейдуть і будуть підзаряджуватися. Да, ми шукаємо кожний різний варіант. Я так само провірив з лимоном. З лимоном теж, коли взяв, налив, капнув лимону, провітер, плюс 250-300, теж зашкалює, а нам треба там мінус. Розумієте, це теж вже, але вона то корисна, бо там вітамін. Хочу сказати, що якщо взяти вітамін С і оце 1,5 літра води, то таких вітамін С у 200 раз сильніший антиоксидант є чудотермос, вода в чудотермосі, іонізатори, генератори. Отут, і вона корисніша. І тому, будь ласка, якщо є бажання, я завжди дам номер телефона, де я купив, кажуть, що це я займаюся. Та ні, я рекламую завжди. Кажуть, а ви олію рекламуєте. Правильно, все, що я їм, бо мене питають, а що ви їсте, а де ви купуєте? То я відкрита людина, я й кажу. Якщо я п'ю воду, а я вже роками її п'ю, ви розумієте, воду я п'ю роками, але таку, з такими характеристиками, тому що, розумієте, ми то доганяємо цей світ. Японці почали з 2007 року пити цю воду. Ви чуєте, вже років 13-14, а ми недавно, вже декілька років, але в Україні вже є продукт, саме основне, свій, запатентований. Якісний, і нічого поганого в ньому я не бачу. Крім того, що ти додаєш енергію всім своїм клітинкам і здоров'ячка. Дай Боже всім вам бути тверезими, здоровими, і щоранку не забувати пити воду з термоса, бо тут якраз зранку саме більше заряду електрончиків.